Двоє загиблих та самопоранених на Харківщині через ворожі обстріли. Росіяни не припиняють тероризувати місто та область. Обстрілюють мирні населені пункти, цілять по житлових будинках та інфраструктурі. Все про ситуацію на Харківщині знає наша журналістка Оксана Нечипоренко. Оксано, які наслідки останніх атак рашистів? Отже, чотири рази виїжджали наші ДСНСники на гасіння пожеж саме через обстріли. Було обстріляно області Чугуївські та Харківські райони. Горіли там приватні будинки, господарчі споруди, а ще від російських снарядів загорілося у хвойному лісі. У Харкові через обстріли було поранено три особи. Вночі пролунав потужний вибух, який було чути в різних районах міста. На ранок стало відомо, що росіяни поцілили у приватний будинок. Там сталася пожежа, частина будинку обвалилася під час розбору саме цих завалів. Там було віднайдено 52-річного чоловіка. Він, на щастя, сильно не постраждав. Як це відбувалося, пропоную подивитися. Руки, ноги ціли? Скору визивайте. Визиваю. А що нормально, не треба собака йде. Так яка собака? Вилазь, давай, сам. 270, 350. Вилазь, пробуй. Закрися, не упала просто. Під приціл окупантів також потрапило кафе швидкого харчування. Через влучання воно повністю розбите. Хочу зазначити, що цей район постійно піддається обстрілам. На початку травня ураганом там була пошкоджена котельня. Цей тепловий пункт забезпечував теплом медичний комплекс, школу та лабораторію, де серед іншого беруть проби саме води. Снаряд пробив дах та пошкодив обладнання. Нині котельня, яка мала вже готувала, була майже вже готова до опалювального сезону, потребує суцільної реконструкції. Днями тут розпочнуть прибирати саме обладнання та знімати перекриття даху. Пропоную послухати представника харківських теплових мереж. Подобного роду істочники, якщо підвергаються, як ми будемо підвергати їх капітальному ремонту, це не менше полугода звичайно. Ну, нужно будет пустить источник отопительному сезону, поэтому приложим все силы, тем более подрядчики нам помогают. Хочу сказати, що за даними теплових мереж харківських, лише попередні збитки від початку війни становлять більше мільярда гривень. Починають готуватися до опалювального сезону та розпочати роботу в тому числі і на Північній Салтівці. Це район найбільш постраждалий від російських обстрілів. А ось це та інформація, яку ми маємо на цю годину. Я продовжую стежити за подіями у Харкові. Зараз передаю слово до студії. Дякую, Оксано. Тримайтеся. Це була Оксана Чепуренко, наша журналістка з Харківщини. Ми навіть слідкової події там. Як бачимо, Харківщина досі під вогнем.